які переживали за вас, мабуть, не менше, а може й більше, так само, як і ви радіють з ваших успіхів. Знаєте, хтось кращий, хтось гірше. Так от вони, за вони сучи, це їхня небайдужість. Одразу, які зараз знаходяться на сцені, я надію, що ви до учасниками студентських олімпіад з німецької. Французькою мовою. Надзвичайно високий і чудовий рівень і Даніла Соколова з 10-ї школи міста Одеси.